Чому медицина? Тому що це галузь, в якій можна допомагати людям. Я з дитинства мріяв, щоб допомагати та рятувати хворих, і тому обрав медицину. Так, я буду хірургом. Чому? Буду хірургом, тому що це зараз найскладніша спеціальність. Я люблю труднощі та готовий працювати, щоб стати одним з найкращих хірургів. Я сама маю хронічні захворювання і дуже часто була в лікарнях, в якихось медичних закладах. І я зрозуміла, що я хочу допомагати людям, робити їх життя кращим, тому обрала саме медицину як свою професію майбутнє. Коли я йшов до власне медичного університету, я думав, є, наприклад, педіатрія. Навряд чи це моє. А зараз педіатрія у мене один з найулюбленіших предметів, та мені дуже подобається власне сама і кафедра, і викладання, і все. Тобто, можливо, хто знає, може я в майбутньому стану педіатром. У мене взагалі сім'я лікарів, і я б хотіла працювати, мабуть, зі своїм татом. Він працює лікарем оториноларингологом, і мені досить подобається ця спеціальність, і хотіла працювати приблизно у цій галузі. Взагалі мені медицина дуже подобається. З самого дитинства якось це для мене було вже щось таке, цікаве, щось справжнє таке для мене було. Нічого якогось особливого, там рожевих окулярів щодо цієї професії вже не було. Тобто я чітко розуміла, що професія складна, потрібно багато вчитися та багато працювати, щоб стати гарним спеціалістом.